Це огляд нашого проекту в самому центрі Варшави в Меніце Резіденс. Ми вели повний цикл від дизайну до комплектації та реалізації під ключ. Цей проєкт ми вели повністю дистанційно. Клієнт не відвідував об'єкт жодного разу, усі рішення погоджувалися виключно онлайн. Ми взяли на себе в рамках менеджменту ремонту та комплектації фактично усе. Це і комунікація з підрядниками, це і контроль ремонтних робіт, звітність по етапам усіх робіт, фінансова звітність, закупівля та доставка матеріалів і навіть декорування, клінінг та здача фактично під ключ замовникові. Тож, давайте подивимося, що в нас вийшло в результаті 3 місяців проєктування та 5 місяців реалізації. Квартира мала базовий типовий ремонт, непродуманий та без характеру. Ми ж перетворили її у класний простір, де продумана кожна деталь та ергономіка. І саме з цього запиту з'явилася ідея відзонувати спальню не глухою стіною, а саме скляною перегородкою. Адже вона з однієї сторони забезпечує приватність, особливо якщо закрити шторою, так це навіть візуальна приватність і світло не проходить. Але з іншої сторони це рішення забезпечує прозорість і не зменшує об'єм приміщення, і залишає йому можливість дихати і проходити світло через всю квартиру і не забирати так цінні квадратні метри. Дзеркальні та скляні поверхні також допомагають візуально збільшити простір. Найсильніше цей прийом працює у вузькому коридорі, де багато дзеркала. Ми використали двері прихованого монтажу з дзеркальним покриттям з однієї сторони, а також поклеїли його просто на стіну навколо цих дверей. У спальні ми продовжили тему скла. Графітові фасади у металевій оправі збільшують візуально простір і розкривають рефлексію світла. Механізм відкривання адаптований під вузький прохід між ліжком та шафою. Шафа в передпокої фактично розділяє зону прихожої від зони вітальні. Це повноцінна містка шафа глибиною 60 см, і її матеріал підібраний в колір стін, тому вона фактично не вирізняється і органічно розділяє ці зони. Кухня розділена на 2 блоки за кольором та функцією. Темні світлі площини створюють контраст, але чорні акценти у ручках, стільниці та плиці пов'язують ці зони між собою. Біла частина кухні – це основна зона приготування, адже робоча поверхня саме активна, так це переважно між мийкою та варильною поверхнею. Також в цій зоні кухні в нас, звісно, посудомийка, сушка для посуду, до речі, з такою інтегрованою ручкою з LED-підсвіткою. Звісно, над варильною поверхнею інтегрована, вбудована витяжка. Висувні ящики передбачені, в тому числі з органайзерами під столові прилади. До речі, дуже зручний змішувач. Завжди намагаємося брати такі змішувачі, коли можна витягнути шланг і помити мийку чи якусь велику посудину. Дуже зручно. Тут є ще режим душика і просто режим струї. Навіть можна зручно набрати воду в кастрюлі, яка стоїть поряд, і не ставити її в умивальник. Інша частина кухні темна, така більш буфетна і з побутовою технікою. Буфетна, тому що тут буде кавомашина, електрочайник та додаткова робоча поверхня під якесь приготування. З побутової техніки тут холодильно-морозильна камера, пральна машина з функцією сушильної, тобто 2 в 1. Духова шафа з функцією мікрохвильовки, також 2 в 1. Як бачите, компактні простори потребують таких інтегрованих рішень, тому багато техніки з додатковими такими функціями. Під духовою шафою винний холодильник знаходиться, а також скляні декоративні фасади, такі більш під посуд, під декор. Тому таким чином кухня розділена на 2 такі функціональні логічні зони. Меблі кухні фактично переходять у меблі вітальні, але завдяки кольору читаються як окремі блоки. Зверху великі антресолі з підсвіткою,
а знизу будовані секції для техніки, станції робота-пилисоса, приставки та акустики. Цю картину замовник згенерував за допомогою штучного інтелекту, а ми нанесли її на холст. Базу кольору ми зробили тепло-сірою, і стелю, і стіни, і колір меблів підібрали в тон. Квартира не сонячна, високі будівлі навпроти, сонця небагато, тому такий прийом робить квартиру більш затишною, на відміну від, наприклад, просто білого кольору. Додали графічних акцентів у фурнітурі та меблях, тепло і фактуру у дереві підлоги, текстилю та на великих кольорових деталях. Санвузол побудований на контрасті білого та графітового кольору. Світла плитка, дзеркало та підсвітка допомагає зробити простір візуально більшим та легшим. Щоб інтер'єр виглядав максимально чисто і акуратно, ми використали вбудовані рішення та мінімум візуального шуму. А графітові елементи сантехніки, скла та освітлення додають характеру і контрасту. Якщо ви плануєте інтер'єр у Варшаві, Вроцлаві чи будь-якому іншому місті Польщі, України чи Європи, напишіть нам, підкажемо, який формат роботи підходить саме вам, від консультації при виборі нерухомості до дизайн-проекту і супроводу реалізації під ключ, якщо потрібно. Контакти під цим відео.